Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти середи, 25 квітня, у студії Юлія Сенек. Стрілянина у Херсоні. Напередодні увечері там застрелили чоловіка, ще одного поранено. За попередніми даними, невідомий злочинець кілька разів вистрелив із пістолета, після чого утік. У місті запровадили план перехоплення «Сирена». Місцеве видання МОЗ з посиланням на джерело у поліції повідомляє, що загиблий відомий у місті бізнесмен Ігор Пащенко. У засобах масової інформації припускають, що вбивство може бути пов'язано з колишнім мером Херсона Володимиром Сальдо, якого заарештували в Домініканській республіці за підозрою скоєні викрадення. Брат убитого Пащенка і екс-мер не могли поділити міське майно. Напружена ситуація на фронті. 9 українських воїнів поранені, ще двоє захисників травмовано. За минулу добу окупанти 69 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Застосовували заборонене Мінськими угодами озброєння. Зокрема, на Донецькому напрямку з артилерії гранатометів гатили в районі Ломакиного. З мінометів на околицях Водяного, Новотроїцького, Гнутового та Пищевика. Неспокійно минула доба й в Широкиному та Водяному. Там українські позиції обстрілювали ворожі снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів ворог обстрілював українських захисників у Кримському, Троїцькому і Валуському. У Вірменії відклали заплановані на сьогодні переговори між протестувальниками та правлячою партією, виконувачем обов'язків прем'єра. Лідер мітингувальників, депутат-опозиціонер Нікол Пашинян очікує, поки виконують його вимоги щодо формату зустрічі, які саме не уточнюють. А тим часом опозиція продовжить виводити людей на вулицю. Пашинян запевнив, волю народу виконують. Нагадаю, Пашинян хоче очолити тимчасовий уряд, поки не оголосять дострокових виборів до парламенту. Опозиціонери пояснюють, новим прем'єром має стати той, кого обере народ, і, вочевидь, він обере Пашиняна. Народний вибір планують організувати під час мітингу на площі Республіки. Там же і затвердити кандидатуру. Нагадаю, після багатоденних акцій фірмени домоглися відставки прем'єра Сержа Сарксяна. Він очолював країну 10 років і знову отримав широкі повноваження, вже як глава уряду. Одразу після того, як Сарксян оголосив, що відмовляється від щойно отриманої посади, у відставку подав весь вірменський кабмін. Сирійські урядові війська не припиняють бомбардувати південні передмістя Дамаска. У Кабміні стверджують, там засіли терористи ІДІЛ, тож переговорів із ними не вестимуть. Днями сирійські вояки також несли табір біженців. Його розчавили броньованими бульдозерами і новенькими танками Т-72, вочевидь, нещодавно доправленими з Росії. Також, нагадаю, Москва надала режиму Асада протиповітряні зенітно-ракетні комплекси ЄС-300. Їх уже розмістили на сирійській території. Це дещо непокоїть сусідній Ізраїль. Ізраїльський міністр оборони заявив, якщо ЄС-300 застосують проти їхніх літаків, то вони будуть знищені. У Канаді вшановують пам'ять загиблих під час наїзду на перехожих у Торонто. Хвилиною мовчання розпочали напередодні роботу парламент країни та міська рада Торонто. На місце трагедії люди несуть квіти та запалюють свічки. Тим часом нападникові висунули офіційно звинувачення – вбивство 10 людей та замах на 13-тьох. Нагадаю, 25-річний чоловік на ім'я Алек Мінасян скерував орендований мікроавтобус у людей, які перебували на зупинці. Їхав 1,5 кілометра. Досі у поле зору правоохоронців він не потрапляв. У дитинстві відвідував школу для дітей з проблемами розвитку, але агресії не проявляв. Слідчі підозрюють, чоловік скоїв наїзд навмисно, і це був теракт. Однак влада країни не поспішає називати версії нападу. Прем'єр Канади Джастін Трюдо заявив, що розслідування триватиме певний час, і влада повідомить доконані факти. Канадці не повинні жити у страху. Синоптики обіцяють потепління та сонячну погоду до кінця тижня. Сьогодні найтепліше буде на заході країни та на півдні. Тут повітря прогріється до 23-24 градусів тепла. Нарешті території країни погода суттєво не відрізнятиметься. Лише на сході термометри покажуть 18-19 градусів тепла. На Луганщині можливий невеликий дощ. У столиці обіцяють сонячну погоду. Повітря прогріється до 20 градусів. Чорна ікра та повії. Про деталі масштабного корупційного скандалу в парламентській асамблеї Ради Європи. Журналісти програми «Ранок у Великому місті». А наступні факти – за півгодини. Доброго вам ранку.